Вітаю усіх глядачів. Сьогодні у нас продовжується цикл передач «За межею». І у нас в гостях сьогодні скайпом Марія Воробець. Ми з нею продовжимо сьогодні обговорювати ті теми, які ми затронули в попередніх передачах, стосовно, що таке гроші, що таке духовність, чим відрізняється духовність від бездуховності. І зараз ми почнемо, хотілося б мені з таких якихось нагальних питань розпочати. Наприклад, тут от сьогодні там деякі люди почуваються зле, тому що на сонці був великий спалах там, було, який таких вже давно не було, за останні 40 років, мабуть, самий потужний був. І це призвело там навіть до порушень зв'язку, порушень там ще чогось. Що це таке? От чому відбуваються ці спалахи на сонці? Що нам це несе, що нам це дає? Марія. Доброго дня, студія. Вітаю. Доброго дня, глядачі. Доброго дня всім. День насправді добрий, тому що коли відбуваються якісь події, тобто, ну, значить, енергетичні події, а це від, як ми знаємо, відбувся такий факт, як потужний спалах вчора на сонці, якого ще, ну, не спостерігали або спостерігали дуже давно, тобто, ну, це рівні йому практично, ну, мало що, які події можна порівняти з цим для планети Земля. Ось, тому що, як науковий факт, він дуже цікавий, тому що взагалі поняття сингулярності, так би мовити, тобто викиду енергії, як ми знаємо, що, ну, з наукової точки зору, що наш Всесвіт з'явився від потужного вибуху, так. Ну, зараз кажуть, що це не зовсім правда, що від потужного вибуху, що начебто це вчені просто таким чином пояснюють, але насправді, так би мовити, цього вибуху не було. Ну, це вони, це з точки зору такої, яке можна пояснити для сприйняття, для мозку людини, як це відбувалось, тобто як це відбулося. От. Насправді пояснення будуть інші, тому що коли сприйняття перейде на інший рівень існування, тоді, значить, це все стане на свої місця. Отже, що відбулося з Сонцем? Це, так би мовити, такий викид плазми відбувається завдяки тому, що Сонце передає, Сонце як не тільки як потужна зірка, світило, а як транслятор, ретранслятор. Ну, ми знаємо, що ми тут всі залежимо взагалі-то від сонця, що в нас, наприклад, ну, на Землі все залежить від сонячних циклів, там, що ми маємо пори року від цього, що в нас там якісь рослини, вони там дозрівають після стількох там сонячних днів. Там, і все це, ну, базується на сонці. У нас, ну, певні є там і місячні цикли деякі, але в основному в нас сонячне, ну, враховується життя тут. Так, і от відбулося якби оновлення, скажімо так, енергетичного стану сонячної системи. Завдяки оцих таких викидів плазми відбувається, тому що світло, воно щільне, і от ця енергія сонця, вона, скажімо так, змінює взагалі ось всю цю... Тобто старе щось відходить від нас, а нове приходить до нас, воно, так? Воно не тільки не так відходить, як воно просто трансформується. Трансформується. Тому що так, тому що Сонце насправді це дуже потужний портал, перш за все, який творить сонячну систему. От, ну, нещодавно вчені запускали певний об'єкт, які, перетинаючи, скажімо так, виходячи за межі сонячної системи, зрозуміли, що то, здавалось би,
ніби опирається в якусь оболонку, в якусь межу. Тобто зрозуміли, що все-таки сонячна система має якісь кордони, так би мовити, енергетичні. Ну, насправді це так тільки тому, що гравітація завдяки такому світлу, як сонце, вона от саме в такій мірі відбувається. Ну, тобто гравітацію у нас зараз ще ніхто. Марія, я попросив, хотів би тебе просити, мені тут студії підказують, що трохи гірше чутно, щоб ти говорила в сторону мікрофона, тобто в сторону екрана комп'ютера, а то воно трохи погано чутне. От, і друге, що хотів сказати, стосовно гравітації, ну зараз поки що вчені не знають її природи і не встановили ще. Є там кілька теорій цього всього, але ти кажеш, що це все пов'язано з сонцем теж. Я думаю, що гравітація в Всесвіті однакова. Сонце як центр, як саме точка творення, тому що від сонця, від сонячної енергії, тобто від цієї точки, це не точка, це насправді тор, середина якої якраз є оця сингулярність, то, скажімо, можна назвати чорна дира і так далі, тому що коли відбувається от цей перехід, Речовини з однієї місця в інше, ти маєш на увазі. Речовини, енергії, так? Насправді ядро атома, ядро планети Земля, ядро Сонця, воно постійно перебуває в дії. В дії, яка творить саме енергію на планеті, скажімо, на зірці і так далі. І так само творить енергію і Сонце. І ця енергія, вона поступає, тобто творить якраз це гравітаційне електромагнітне поле для всіх планет і зірок. Ну, звичайно, що там кожне тіло має свою дію, але це все якби взаємодіє і підключене одне до одного. І тому я ж кажу, що оцей вибух на Сонці, він дав поштовх для розвитку, для зміни самої внутрішньої системи і планет, і нашої сонячної системи. Тому зміни відразу відчуваються і відбуматимуться ще. От на кінці тижня особливо це буде відчуватись, тому що воно приблизно так. Дивись, Марія, ще раз хотів би попросити тебе, щоб ти дивилася в екран, тому що ти дивишся, так би мовити, в сторону, і слова твої лунають не зовсім у мікрофон. Треба дивитися в екран, щоб тебе глядачі бачили, а не... Так. Розумієш, да? От, yeah. Продовжимо тепер, значить. От, я розумію, що ці викиди на сонці, там вчені радять там людям, які страждають на якісь там захворювання, там судинної системи, ще щось, поберегтись в такі дні, того, що оці енергетичні якісь там впливи на них можуть призводити навіть до смертельних випадків. От, чого так люди оце відчувають якось? Ну, наскільки я розумію, люди б не повинні були так відчувати різко якісь погіршення свого стану від цих от викидів. Чи це може пов'язано якось із їхнім там загальним фізичним станом, чи якимось там забрудненням, там, чи ще з чимось? Пов'язано, тому що все взаємодіє. І саме ядерна енергія, яка і є оцею сонячною енергією, це внутрішня енергія. Тобто це енергія, яка запускає процеси навпаки вирівнювання. Тобто сонце нікому насправді не шкодить. Сонячна енергія, вона може пошкодити тільки уяві про те, що сонце шкодить. Тобто якщо людина вирівняна до простору, знаходиться у рівновазі, і її всі, скажімо так би мовити, тіла і внутрішні, і зовнішні, знаходяться в певному рівному стані. В балансі чи в гармонії? В балансі, і тому відбувається енергообмін. Це знають йоги, і взагалі люди, котрі вже торкнулися якогось духовного шляху, вони знають, що якщо людина знаходиться в балансі, тоді енергія поступає до людини абсолютно в кожну точку її фізичної і всіх тіл. Якщо баланс трохи порушений, а це від сприйняття, знову ж таки, тоді ця енергія, яка провокує енергію атомів тіла працювати по-іншому, тому вона так впливає, скажімо, вона починає вирівнювати тіло, навпаки, сприяє одужанню. Але якщо це відбувається раптово,
скажем, тоді ну, це дійсно впливає так, що людина може погано себе почувати, вплоть до того, що дійсно тіло може аж... Ну, фізичне тіло може померти. Насправді, якщо людина буде в цей період, коли це відбувається, дякувати Богу за те, що це відбувається, тоді насправді з її тілом нічого не станеться, вона буде просто налаштовуватись на оці події. На ці події енергії, які зараз вплинуть на нас. І тоді хотілося б ну, побачити твою думку, почути з такого питання. Тоді от одним зле стає, другим не стає зле, навпаки, хтось там радіє з цих сонячних там подій. І чого люди взагалі, от вони різні, начебто у всіх однакові, там по дві руки, дві ноги, два вуха. А чому вони отак відрізняються одне від одного? От. Дякую, дякую. Це все від сприйнятливості. Насправді, як люди від сприйнятливості. Всі люди, вони однакові, і всі вони благословенні Богом. Всі вони народжуються для щастя, для абсолютного ну, перебування в радості. І цей світ, він сприяє життю в щасті, в радості і так далі. Але от сприйнятливість у кожної людини, вона різна, яка якраз підтримує життя в нашому тілі, вона знаходиться в сердечному центрі насправді. І німб від того він отримує такі ці. Ну, це цілий процес, тому що ми отримуємо енергію, ми її віддаємо і так далі. От, але кожна людина свята, тому що вона має всі абсолютно ці, скажімо, ну, складається із тих же тіл, з тих же атомів, які є у святих і так далі. Єдине, що відрізняє людей людей взагалі, це їхнє відношення, ще раз кажу. До кого? До себе, чи до світу, чи ні, до кого це відношення? Просто відношення. Воно, воно до всього і ні до кого. Тобто абсолютно відношення до цього світу. До дерева, до квітки, до передачі цієї, до людей, які навколо тебе. Абсолютно до всього відношення. Тобто цей світ, якщо ти його... любиш, так би мовити, якщо ти його сприймаєш в любові, тобто розумієш, що все досконало, тоді ти отримуєш те, що тобі дано Богом. Тобто оця енергія, яку ти бачиш, цей світ, яким ти бачиш, як він виражається, так? Як він створений насправді, не ілюзією якогось викривлення, що там щось не гаразд і так далі, а світ досконалий насправді, і все навколо досконало, і тому воно прийняло таку форму. Ну, тому що у нас відбувається весь час якісь там війна на Донбасі, там убивства людей відбуваються. Тому що він такі, досконалий там... світ. А тому, як він досконалий тому, в такому стані? Він досконалий, світ досконалий, люди досконалі всі. Але тому, що вони порушують процеси оці закони природи. Тому і світ набуває такої форми. Він досконало ламається на їх очах. Тобто... Він працює по певних законах. Весь Всесвіт працює певними законами. Ну... І оці закони порушуються тільки через відношення. Тобто це, що ми зараз бачимо, наше життя, яке ми зараз проживаємо тут у цих фізичних тілах, це якраз і є оці порушення. Ми зараз за ними спостерігаємо тут скрізь. Так, так, так. І навіть порушення по відношенню до тіла, якщо говорити про нього як про кусок м'яса, він це не є кусок м'яса, абсолютно. Це є енергія, перш за все, яка працює по законах природи. А якщо їх порушувати, тоді тіло починає старіти і вмирати. А якщо їх не порушувати, а законами Всесвіту жити, тоді воно не старіє і працює на вдосконалення цього простору, і воно просто трансформується, якщо брати поняття часу. Ну, зрозуміло. От я просто на днях тут потрапив в одну лікарню, поліклініку, і там от спостерігав таку картину, що
на регістратурі, там, де всі отримують картки, біля, на підлозі лежить тіло, яке там реанімують реаніматологи, тобто якийсь старенький йшов, йому видно стало зле дуже, і там йому роблять штучне дихання, там масаж серця, все остальне, а він на що не реагує. На нього повісили ці, ну, всякі там, щоб зняти кардіограму, прилади всі ці, а вони всі показують, ну, пряму лінію. І в мене щось така думка виникла, що це от коли вже душа відійшла, тобто цьому тілу ніхто не дає вказівки, що йому робити, і того вже цих електричних імпульсів не видно. Тобто, мабуть, це душа якраз і керує цим усім фізичним тілом для того, щоб воно там рухалось, щоб там серце билося, щоб дихало, щоб воно там, ну, виконувало всі свої інші функції. Що ти думаєш з цього приводу? Душа – це якраз є це сонце, це внутрішнє сонце, але воно… Воно і щільне, і духовне водночас, тобто це така субстанція, і воно якраз, тіло зароджується завдяки оцьому, цій субстанції. І тіло ніяк не може існувати без цієї субстанції. Це якби око Бога, певна точка творення, яка дає життя абсолютно кожному атому і всьому організму. І якщо от слухати саме оцю субстанцію, тобто абсолютно бути скерованим в цьому, тому що душа вічна. Душа вічна, вона є якраз тою часткою Бога, про яку говорять, що ми частка Бога. Це є одночасно і частка Бога, і Бог водночас. От, душа. І тому що там вся енергоінформація абсолюту, тобто того, що називають, ну, вищий розум і так далі, заложено. І тому, скажімо, людству треба вчитися бути зорієнтованим, саме дивитися на світ з позиції цієї субстанції. І тоді тіло буде працювати досконало, і все буде працювати досконало. Тобто змінювати точку сприйняття із, скажімо так, із того простору, в якому людина щитує інформацію завдяки зовнішнім певним, це називається ловити імпульси, скажімо. Тобто зовнішній простір, він сприймається мозком. А якщо його мозок заставити сприймати світ із точки зору душі, тоді все буде бачитись досконало. Ну, а як це зробити? Можливо, якісь практики є для цього? Як це зробити, щоб от навчитися бачити, ну, не з фізичним тілом, а бачити через очі душі? Як це зробити взагалі? Насправді, спочатку інформацію сприймає душа, а потім вже дає імпульс в мозок. А мозок перекручує цю інформацію. Це цілий процес, як це відбувається. Але завдяки тому, що людина саме налаштована на трьохвимірне сприйняття, відбувається отаке бачення. Коли змінюється сприйняття, коли змінюється входження, коли відбувається входження в цей якраз, як слово науковому, цю чорну диру, так би мовити, внутрішньої реальності, тоді відкривається все те, що насправді відбувається, насправді є у світі. Тобто і сонце відкривається, воно, і всі зірки відкриваються. Але як це створити, це треба просто усвідомлювати. Основне – це усвідомлення. Усвідомлення, яке налаштовує мозок на певні хвилі, які змінюють точку сприйняття. Ну, от. І ці імпульси такі на сонці сприяють переміщенню усвідомлення якось так, мабуть, щоб можна було змінити, ну, різко. Ну, вони просто енергетично спонукають тіло працювати по-іншому. Тобто проявляти свою внутрішню енергію.
І таким чином людина починає, ну скажімо так, себе погано почувати тільки через те, що якби відкриваються її внутрішні оці клапани, які працюють в ядрі саме атома. Тобто от оці кварки починають по-іншому якби діяти. Це все відбувається зсередини. А здається, що тому що сонце в нас насправді сидить всередині. Воно ззовні транслюється тільки завдяки тому, що мозок так налаштований і так сприймає. Ну, це, ну, якщо брати ті останні наукові факти, то все рівно вони приходять до висновку, що весь Всесвіт — це, так би мовити, якби голограма, це насправді так. І що наше життя, воно реальність, воно дуже цікаво відбувається. От слово реальність є і дійсність є. От дійсність — це та справжня та сфера перебування, тобто життя, те, що називається життя. От дійсність — це та справжня сфера перебування, яка відбувається в процесі, завжди в процесі. Тобто це від слова діяти. Дійсність — це творчість. А реальність від слова? А реальність — це речена альність. Це те, що от в Біблії написано: в началі було слово, да? Спочатку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог. Тобто, хто його, так сказати, вимовив, після того почала творитися ця реальність. Воно, в принципі, сказано правильно, але зрозуміло неправильно, тому що після того речено було дуже багато різних поправок в реченні. І створено різних мов і так далі, які впливали все-таки на сприйняття суспільної свідомості, тому сприйняття віддалялося від істини все далі і далі, до того бачення, в якому перевернутому баченні, в якому відбуваються сьогоднішні, ну, так би мовити, ті, що називають агресивними людьми, отакі от, які створюють оці війни і так далі, це якраз і є та то сприйняття, яке зайшло в ту точку, яка називається его. Его. Тут треба пояснювати, що таке его взагалі. Его — це віддалення від дійсності, тому що це... Навіть не віддалення, а це від'єднання від дійсності. Коли хтось від'єднується і ставить себе, що я — це я, а все остальне — то не я. І тоді це називається его. Від'єднання від дійсності. Тому відбувається оцей егоцентризм, який віддаляє людину від істини. Яка абсолютно, тобто розділене сприйняття, яке абсолютно ілюзорне. Абсолютно ілюзорно. Оце називається справжньою ілюзією. Коли людина в егоцентричному стані, це абсолютна ілюзія. Це людина не поважає зовнішній світ. То, що відбувається з нею. То, ну, ближнього, там, природу, картину і так далі. Наприклад, якщо взяти там якихось таких людей, яскравих представників, наприклад, ну взяти того ж Путіна. От він, наприклад, відділив себе від всього. Відокремився, навіть свою резиденцію в тюрмі зробив собі в Кремлі, це ж колись була якби, ну, фортеця, від'єднався від людей і живе краще всіх. І більшість, там, мабуть, половина росіян мріє про те, щоб стати ним, таким же самим. Ну, це речена альність, це, скажімо так, чому вона так перебуває в такому, все рівно такому, здавалось би, замкнутому колі, тому що прислуховується до тих, хто голосніше кричить. От. А голосніше кричать це ті, що знаходяться в егоцентричному такому егоцентричному стані, і ті, що не бачать істини, не бачать і не можуть сприйняти закони буття. Вони для них не існують. Так, тоді питання таке, от ми, наше суспільство, наше там, ну, людство, воно рухається до куди? От? Тому що от зараз ми бачимо, що все якось так загострилося до якоїсь фінальної вже стадії, мабуть. От, і куди рухається у зв'язку з цим? От, зараз війни майже по всій земній кулі відбуваються, там ще якийсь новий конфлікт в М'янмі розпочинається там. Ну, зараз Північна Корея починає там погрожувати
водневою бомбою усьому світу? Коло замикається, тому що це називається замикання того стану тих людей, які це творять, їхню реальність. І вони все більше і все ближче і ближче приходять один до одного, доки їхнє сприйняття не зміниться і не. І якщо не зміниться, то оця їхня реальність буде приєднувати їх до того стану, поки вони один одного не перекидають в іншому. Поки вони не перегризуть, ми повинні чекати. Поки вони один одного не перегризуть, ми повинні чекати. Ніхто нічого не чекає. Людина, котра перебуває в цій єдності, вона перебуває поза часом і поза реальністю. Вона перебуває в дійсності. І тому треба вчитися розрізняти реальність і дійсність. А коли людина перебуває в дійсності, тоді вона, для неї закони, які діють в світі егоцентричному, не діють на неї взагалі. Тобто вона не знаходиться, так би мовити, на своїй хвилі, якщо говорити це образною мовою. І вона вона обходить ці закони. Вона обходить ці події. Для неї вони відбуваються по-іншому, тому що в неї сприйняття інше, і вона, скажімо так, перебуваючи навіть в центрі цих подій, вона виходить сухою з води. В будь-якому випадку, тому що в неї енергія діє по-іншому, і вона не може брати участі в їхньому світі. Ясно. Хотілося б нагадати глядачам, що в нас є Twitter Vointer, туди можна писати повідомлення і запитання, на які ми можемо дати відповідь в цій або в наступних передачах. Але сонце світить для всіх. Нема виділення на поганих і хороших, насправді. Поганих і хороших нема. Ну, саме це цікаве, все від сприйняття. Все одно на кого світити, на поганих чи на хороших, воно світить. Але діє сонце, воно світить однаково на всіх, воно ж не розкидає свою енергію одному більше, другому менше. Але діє ця енергія на всіх по-різному. І це від їхньої сприйнятливості. І тому ще раз кажу, що в школах потрібно дітей спочатку вчити сприйнятливості, сприймати світ, а далі вже буде розвивати навикам тому. У нас тут технічні проблеми в студії, вибачаємося, зараз ми їх постараємося виправити. Хотілося б зараз ще раз нагадати про наш Twitter Vointer. Собачка Vointer. От, задавайте запитання. Ми постараємося їх розглянути на наступних передачах, мабуть, уже.
все вже. Ага. У нас тут в студії така точиться жвава дискусія, що енергетично не витримує апаратура. Довелось перезавантажуватися. От, ну, хочеться все-таки продовжити ту тему, що ми обговорили тільки що, стосовно того, куди все-таки ми рухаємося, куди рухається людство зараз, все-таки до чогось нового і великого і гарного, чи все-таки до якогось егоїзму, ну, враховуючи те, що тут такі війни відбуваються у нас, і взагалі життя таке, от, особливо зараз в нашій країні, тут це відчутно всім. Що ти скажеш з цього приводу? Насправді відбувається те, що, що спричинило це відбування. Тобто це результат минувших, результат, скажімо, відголосок щоденної думки людини. Ну, от і про минулої, що... мабуть, минулої діяльності. Як там кажуть, що ти посієш, те ти й пожнеш. І тобто, якщо, наприклад, ми зараз живемо в таких умовах, які ми маємо, тобто ми створили в минулому такі, дали посіви, що ми зараз отримаємо той результат, який ми зараз маємо. Так, але ще раз кажу, тут важливо знати, звернутися увагу до сприйняття, до сприйнятливості. І щоб змінити картину реальності, тому що насправді траєкторія руху мікрочастин не визначена. То як вчені зайшли в мікросвіт, то вони побачили, що воно абсолютно нічого не визначено. Воно існує тепер, воно не визначено щохвилини. Тобто світ твориться щохвилини. Ну, щомиті, можна навіть сказати так. Не щохвилини, а щомиті. Щомиті, так, що перебування. Тобто від чого відштовхує ця людина, перебуваючи в цьому світі, від того вона і буде отримувати своє якби благо перебування в цьому світі. І тому дуже важливо зорієнтувати саме дітей на те, щоб, як ми завжди питання про дітей, ну, торкаємося саме виховання дітей, це так, що потрібно дітей зорієнтовувати на подяку простору, тому що це саме воно орієнтує людину на розширення сприйнятливості. А розширення сприйнятливості, воно дає людині бачити світ таким, який він є насправді, тобто не з позиції его. Подяка, вона розгортає в людині бачення, розгортає в людині відношення до ближнього, і тому вона ближнього розглядає як ту ж святість, яка насправді існує, а не з позиції розділення, яка заставляє людину бачити людину як ворога. І тому існують такі закони людські. Ми бачимо, спостерігаємо, як політики один з одним домовляються. Вони ж не розмовляють один з одним, вони розмовляють один на одного. Всюди телебачення заповнене. Ми бачимо дискусіями, яких ми спостерігаємо. Якщо людина більш духована, вона себе веде, скажімо так, ну, не вступаючи в якісь певні конфлікти, тобто вона дає людині
дає людині сказати слово там і так далі, і дає людині проявити себе, тому що найважливіше в цьому світі – це проявлення внутрішнього потенціалу людини. Проявлення внутрішнього потенціалу людини, тобто дитини і так далі, кожної, воно може, тільки проявлення внутрішнього потенціалу може зробити людину щасливою. І по-іншому людина буде хворіти і так далі, тому що в неї заложена енергія, і цю енергію треба віддати. От що робить сонце. І воно, і таким чином, завдяки тому, що люди починають, все-таки земля, вона дуже має великий вплив на Всесвіт, тому що це, тут знаходиться душа, яка є тою божественною часткою, яка є тим сонцем, яке загружає зсередини цей простір. І тому це дозволено. Якщо б це не було дозволено Богом, то спалахів на сонці б не відбувалися. І тому це треба приймати як закон, який вирівнює сьогоднішню ситуацію, який наповнює духовною енергією, а не як трактують деякі вчені, якісь такі аномалії, які можуть знищити планету. Абсолютно нічого вони не можуть знищити. Вони можуть знищити планету тільки в тій стадії, коли людина опуститься вже до найнижчого рівня, але планета сама, як мудра система, цього не дозволить, поки існує оцей тор. Тобто виходить, все-таки ми будемо жити колись в гармонії з природою, Всесвітом, Сонцем, з планетами. Ми живемо зараз в гармонії з природою, Всесвітом, тут і зараз. А якщо ми надіємося на майбутнє, майбутнього не існує. Минуло також, минуле вже минуло, а майбутнього, поки що не існує. І тому, відштовхуючись від теперішнього моменту творення, як ми кажемо, то кварки зміщуються і в іншому стані знаходяться, і тому реальні, дійсність відбувається так, як і проявляє нашу думку з точки зору Творця. І тому починаємо знаходитись у дійсності. Тільки завдяки цьому нас наповнює енергією того сонця, який дає нам такі потужні вибухи для того, щоб ми жили і зріли. Прозрівали, скажімо так, щоб людство просто прозрівало, просикидалося від сну реальності, яку сприймає мозок. Про це вже ми говорили, що мозок сприймає світ не так, як. Ясно. Мабуть, треба, будемо підводити резюме нашої передачі. Можливо, у тебе є який вірш, який би ще так би доповнив твоє бачення цієї нашої теми? Ні, ці передачі просто приведуть людину до якогось певного замислення. Звичайно, що всі розуміють, що в світі робиться щось відбувається, щось все-таки відбувається. Трошки по-іншому, щось воно міняється все-таки, діти інші і так далі. І всі це прекрасно знають, що якось треба цей світ налагоджувати так, щоб не відбувалося ніяких воєн і так далі. І тому все залежить абсолютно від кожного з нас. І чим більше людей це зрозуміють, тим більше вони будуть проявляти ту дійсність із того моменту, в якому вони будуть перебувати зараз. Тобто, дякуючи Богу, кожен урок починати із не звертання до не знаю кого, а з подяки світу, ближньому. І можна навіть обіймати ближнього, тобто того, хто сидить за тобою за партою, чи вчителя і так далі. Оце буде заряджувати людей на ту життєву енергію, на ту життєву хвилю, яка буде проявляти дійсність кращою. Квіти почнуть краще цвісти. Ясно. Дякую. Розуміло. Будемо обійматися. До речі, на днях тут був такий же день обійм. Я не знаю, десь може там з тижнів два тому. Так, це дуже важливо насправді. Це необхідно. Любов – це енергія творення. Любов. Тільки завдяки любові існує взагалі життя. От. Але є такий вірш. Тобі не соромно називається. Тобі не соромно дивитись в мої очі. Там не смарагд, не тиша, не блакить. Там ти стоїш.
отруєний на ночі свого буття. І постать та горить. Горить вогнем в співучості з промінням багатоликого, як сонце, відкриття нових світів. Клює наш птах насіння, а ти гориш. Немає вороття. Вже чудовий вірш. Мені дуже сподобався. На цьому, мабуть, будемо прощатися з глядачами. Дякую тобі, Марія, за те, що ти знайшла час долучитися до нашої передачі. Дякую вам за те, що ви є на світі, що можна з вами подякуємо поговорити на такі теми. Подякуємо Всесвіту і природі також.